Військовому пенсіонеру після 2 місяців лікування інфекції та зостанового суглобу тимчасовий протез сьогодні замінили на первинний. За прогнозом медиків, із часом пацієнт зможе ходити і повернутися до звичного життя. Операції такої складності зазвичай проводять в обласних спеціалізованих медичних центрах. Втім, криворізькі травматологи-ортопеди вже не вперше практикують їх із допомогою кандидата медичних наук з Німеччини Євгенія Кляйна. Такие воспалительные реакции всегда, это все сопровождается очень обильной кровопотерей, всегда это сопровождается очень тяжелыми операциями. И в качестве помощи Евгений Вальтерович, имея колоссальный опыт, особенно ревизионных таких протезирований, он нам решил сегодня помочь, и мы совместно прооперировали данного пацієнта. В найближчі 5 днів у тандемі з досвідченим німецьким колегою криворізькі лікарі планують провести ще 14 операцій з виправлення складних деформацій суглобів. Він сам з Дортмунда, він там живе, в принципі, я там з ним познайомився в Германії. Вот. А зараз у нього немножко більше стало свободного часу, він вирішив к нам сюди приїжджати і допомагати. Тому що опит у нього по тому же протезуванню колосальний, більше 35 років. У нас таким опытом похвалиться в Україні, к сожалению, пока ще мало хто може, якщо взагалі хтось може. Я працював в Росії онкологом, а потім переїхав в Германію і працював з 80-го року. Довольно швидко прийшов к ендопротезированию на втором рабочем месте, где я работал в Германии. Там был шеф, он был пионером эндопротезирования. Я начал протезировать тазобедренный сустав в 83-м примерно. Щоразу в Кривому Розі лікар Кляйн ділиться новим практичним досвідом щодо сучасних методик протезування. Вот такие встречи и должны проводиться. И для как ортопедов-травматологов для нашего города они полезны, так и полезны особенно для жителей нашего города, потому что сложные такие оперативные вмешательства, сложные заболевания вместе обсуждаем, вместе вырабатываем план дальнейшего лечения и получаем хороший результат. Тетяна Васильєва, Іван Баранов. Цей день.